За четвертою спробу в селі на Хмельниччині хочуть перейменувати вулицю Жовтневу. Хто та чому виступав проти? Відзавтра в області тестуватимуть систему оповіщення про надзвичайні ситуації. Як це відбуватиметься? Четверте збираються перейменувати вулицю Жовтневу в селі Лавринівці Ленковецької громади Шепетівського району. Це вулиця Жовтнева в селі Лавринівці Шепетівського району. В жовтні вона почала забудовуватись. Більшість свят та пам'ятних дат жителі вулиці відзначають теж цього місяця. Про це розповідає жителька вулиці Віра Узлюк. Вона асоціюється з тим, що в нас день села, це і Жовтневий день, день похилого віку. Жовтнева, чому? Тому що починалася вулиця, строїлась і в жовтні місяці. Жінка говорить, назву вулиці жителі не асоціюють з комуністичним минулим. Ще одна жителька вулиці Тамара Малій каже, не проти перейменування вулиці, але вважає, що зараз це не на часі. Я рахую, що це зараз воєнний час і треба займатися другими справами, а не перейменуванням вулиці. Двічі на сході села перейменування вулиці не підтримували, каже староста Лариса Окаянюк. Пізніше питання з назвою вулиці все-таки вирішили. Лише на третій раз постало питання про перейменування, і були різні варіанти. І зупинилися на тому, що ми перейменуємо цю вулицю вулиця Жовта. Заступниця голови Ленковецької громади Олена Волошина розповідає, під час 20-ї сесії сільської ради в травні перейменували низку вулиць в 17 населених пунктах громади. Жовтневої в Лавринівцях серед них не було, бо на це не погодились жителі. В принципі, мешканці села висловили за те, що їх влаштовує назва Жовтнева, тому що якби вулиця носила назву Жовтневої революції, то, мабуть, було б зрозуміло, що її треба перейменовувати. А так вони пов'язують це з назвою Жовтня. Історик Віктор Адамський говорить, назва Жовтнева за радянського часу була найбільш вживаною під час назв як вулиць, так і населених пунктів. Це все мало свою безпосередню прив'язку до Жовтневого перевороту 1917 року. Звідси йдуть ці витоки. Для радянської моделі державності і її репрезентантів це була найбільш вагома подія 20-го століття. І тому, звісно, річ її намагалися увічнити в назвах вулиць, населених пунктів. Але, якщо ми говоримо за політичний режим, який був утверджений у 17-му році, то, на жаль, він для України приніс неймовірно багато горя. Діана Колесник, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Відзавтра в області тестуватимуть систему оповіщення про надзвичайні ситуації. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Маріна Козак. 7 вересня у Хмельницькій області розпочнеться тестування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації за допомогою операторів мобільного зв'язку «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел». Наразі ДСНС надсилатиме лише тестові інформаційні повідомлення на мобільні телефони такого змісту. ДСНС України – тестування системи інформування населення. Зберігайте спокій, тестування не потребує дій з вашої сторони. Станом на 6 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 50 150 російських військових. Противник втратив 2077 танків та 4484 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1179 артилерійських систем, 296 реактивних систем залпового вогню та 156 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 236 літаків, 876 безпілотних літальних апаратів, 207 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3305 одиниць, спеціальної техніки – 109 одиниць. За 195 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 209 крилатих ракет. На позашляховик для бійців ЗСУ, розповідає керівниця волонтерського центру «Бойові бджоли» Тетяна Кондратюк, збирали гроші, розмістивши пост в соцмережах. Каже, крім українців, допомогли поляки, друзі місцевого мешканця. Вони задонатили 8 тисяч злотих для купівлі джипа. Найменша сума була 13 гривень.
були по 2000 гривень і по 5 готівкою давали. Із її слів, цей джип – не перший автомобіль, придбаний за гроші благодійників. Першу машину бійці поблизу Краматорська купили самі за переслані бджолами гроші. Звернулися, тому що в них там постраждали бліндажі, постраждав автомобіль. І дуже було приємно, коли з 12 години дня до 8 години вечора вже там було в районі 25 тисяч. Тетяна Кондратюк каже, допомогу бойові бджоли надають адресно. От треба генератор. Він сьогодні коштує в районі 50 тисяч. Ми буквально за днів 4-5, напевне, закрили потребу на генератор. Мій син звернувся з свого підрозділу, каже, мама, нам треба гарнітуру до рації. Дрон збили. Я вчора написала пост, до вечора мені вже скинули 10 тисяч гривень. Я навіть не очікувала. Українські захисники просять сітки і кікімери. Їх, каже волонтерка Юлія Ординська, плетуть два останні роки в школах, дитячих садках, Славути, ближніх селах та в центрі. За її словами, швейні підприємства віддають їм залишки тканини, яку ріжуть на смужки продавці Славутського ринку, та підключаються сусіди. У мене є сусідки, їх 9 чоловік, 9 жіночок. І вони вже практично місяць, день-день, зранку до вечора на лавочці ріжуть смужки. Волонтерка Наталя Кондратюк показує вироби, які шиють на замовлення бійців. Нам шиють футболочки хлопцям, от, шиють нам рушки, ось такі от. Каже, у кожну посилку кладуть дитячі малютки, сердечка і вітання захисникам. Кладемо посилки хлопцям, так. Останні тижні, каже Юлія Ординська, шиють військовим хустки. Ця хусточка, вона служить як косинка, як, ну, на голову як косинка і як турнікет. Дуже військові хвалять ці вироби. Ми самі шиємо, закупили тканину. А ще, показує, привезла скати для автівки на прохання військових. Вони пригнали сюди волонтерську машину розбиту повністю, попросили, щоб ми для них знайшли скати. Сьогодні ми для них знайшли скати. Такі у нас є помічники, фермери серйозні. За її словами, допомогли днями адресно іще одній людині. Для дружини загиблого вагітної на 8-му місяці, в якої 2 дні загинув чоловік, попросили допомоги. Ми вчора величезну коробку, 31 кілограм, відправили на Дніпро. Волонтерка Наталія Заводяна розповідає, батьки й учні 11-го Б-класу однієї з славутських шкіл відмовилися від традиційного танцювального флешмобу на користь ЗСУ. Для того, щоб його станцювати, треба запросити хореографа і розучити цей танець і заплатити конкретні гроші. І ми цього року відмовились від цього танцю і вирішили цей флешмоб присвятити нашим хлопцям. Усі бойові бджоли, каже Тетяна Кондратюк, мають родини і працюють, але знаходять час на волонтерство. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Школам Хмельниччини рекомендували навчатись по суботам. Для чого це роблять? Пише, видає та продає власні книги. Як 6-річна письменниця з Хмельницького збирає гроші на Хаймрас. Школам Хмельниччини рекомендували навчатись по суботам, щоб учні раніше пішли на зимові канікули. Про це розповіла директорка департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Дарія Басюк. Скільки саме закладів загальної середньої освіти дослухались до рекомендацій департаменту освіти, статистики поки немає. З огляду на перспективи досить складні опалювального сезону, на розуміння того, що ситуація достатньо складна, школа розробляє графік навчального процесу. Я рекомендую всім використовувати суботу для того, щоб максимально ефективно використати оцей теплий період. Якщо ми говоримо про заклади обласного підпорядкування з цілодобовим пробуванням, там, звичайно, всі в суботу навчаються. Яким чином будуть приймати рішення територіальні громади – це бажання і можливості засновника. 175 днів повинен тривати навчальний рік у закладах загальної середньої освіти. І, відповідно, будуть плануватися канікули. Тобто це дає змогу, якщо ми ефективно будемо використовувати от зараз осінній теплий період, то можна буде подовжити канікули. Можливо, канікули будуть перемежовуватися дистанційкою. Кожний заклад має право це визначати. Мопсюні, як завжди, прийшла на ранішню прогулянку. Вона побачила незнайому жінку біля під'їзду. Дивно, раніше я її тут не бачила. Софія Подолянчук читає уривок своєї книги «Казок» про мопсюню-мандрівницю, яка постійно бешкетувала. Це мопсик. Так, мопсик. А чому він бешкетував? Тому що то з вікна вистрибує, але тільки добре, що то був перший поверх. Дівчинка розповідає, примірники цієї книги вони продали, а вторговані гроші віддали на потреби Збройних сил України. Збирала 500 і купила кровоспинні жгути.
а передала кошти волонтерам армії СОС для військових на передову. Ми небагато примірничків видрукували накладом 50 штук. В серпні було досить таки багато в центрі різноманітних заходів, і ми долучилися. А пізніше вона виходила самостійно і продавала. Зараз дівчинка навчається у 2 класі, розповідає її мама Ольга Подолянчук. Жінка бере доньку на роботу, бо викладає в університеті. В цьому кабінеті Софія навчається онлайн сама через війну. Вона прокидається, швидко збирається. Вона відповідальна, вона знає, що це не на розваги, робота є робота. І навчання так само, це свого роду її робота. Тільки цю не прочитала, а оці всі прочитала. Це читацький щоденник. Мені цікавіше було навчатися у школі. Чому? Тому що там тепліше, гарніше, у купі, ще й бачу вчительку на власні очі. Софія Подолянчук каже, що таке війна, знає, написала про це вірш. Війна – це коли стріляють у якихось місцях бомби, залишаються вони там, деякі вибухають, деякі ні, б'ються. Хто помирає, хто залишається, хто кого побив. На початку повномасштабного вторгнення Софія перебувала в Італії разом із мамою. Там, розповідає Софія, вона написала листа, який передали папі Римському. Я написала, щоб він помолився за Україну, за мене, за мою сім'ю, родину. А ще, щоб вивезти усіх росіян із території України. Мама Софії Ольга Подолянчук розповідає, донька написала і оформила лист сама. Нам була відповідь, телефонували вайбером, спілкувалися з Софією, звісно, через представника, щоб, адже спілкування здійснювало саме українською мовою, пообіцяли молитися. Зараз Софія пише нову книгу про тінь. Дівчинка каже, її також хоче продати, а гроші віддати для українських захисників. Для військових на передову. А що би я дуже хотіла, щоб знайшовся якийсь спонсор, який допоміг видрукувати книжки, аби більше допомогти ЗСУ. Та ще й щоб подарував чи купив хаймарс. Я б була дуже вдячна і думаю, що Україна теж. Софія каже, що її заповітне бажання, аби війна закінчилася і не потрібно було збирати гроші на зброю. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Першу в області інклюзивну кав'ярню, де працюватимуть люди з ментальними порушеннями, відкриють в Шепетівці. Про це Суспільному розповіла ініціаторка проєкту, голова громадської організації «Діти Сонця» Людмила Наумець. За її словами, 250 тисяч гривень на проєкт візьмуть з державного бюджету за програмою «Є робота». Гостро дуже стоїть питання працевлаштування, соціалізація і зайнятість людей з ментальними порушеннями. Якщо поки на період школи діти зайняті, діти соціалізовані, то після школи починається в дітей з ментальними порушеннями дуже важкий період, тому що в них практично ізоляція. І так як маючи власного сина сонячного, ідея створення виникла вже давно. Згідно цієї програми 250 тисяч виділяється на закупівлю обладнання і сировини. Ці кошти поки що ще не поступили, але вони вже в процесі надходження. На даному етапі виконавчий комітет Шепетівської міської ради підтримав ідею встановлення малої архітектурної форми. Людмила Наумець говорить, окрім державних коштів, розраховує на допомогу благодійників в реалізації проєкту. За її словами, на території колишнього Шепетівського району зараз проживає близько 20 людей з ментальними порушеннями. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.